Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Народження дитини – радість для усієї родини, у яких випадках ця радість перетворюється на смуток та відчай. Запитаємо у гостя, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Отож, аби не заподіяти таким випадкам, ми сьогодні розберемося з приводу народжуваності, з приводу того, як виходжують недоношених дітей. Отож, усі ці питання зараз нам дасть відповідь Олена Рибка, головна спеціалістка департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Отож, пані Олено, скільки ж дітей народжується у нашій області кожного року? Ну, по-перше, добрий день, пані Юлія, наші шановні телеглядачі, слухачі. В Дніпропетровській області, на жаль, менше народжується зараз дітей, ніж було раніше. Зараз за 2020 рік, я можу вам сказати, народилося 20 тисяч у нас діточок, а наразі ми очікуємо трішки знову зниження до 19 тисяч новонароджених за цей поточний 21 рік. А з чим це пов'язано? Ну, це таке питання дуже складне, тому що не можна все перевалювати тільки на кризу економічну або якісь воєнні дії. Зараз усі Європи спостерігається зниження народжуваності, тому що культура зараз розвивається так, що людина стає більш егоцентричною, і молодь хоче трошки пожити для себе, щось нове побачити, кудись з'їздити. І цей період народження сувається. Якщо раніше була максимальна народжуваність від 20 до 30, то зараз цей показник пересунувся на 30+. Тобто це мультифакторна така проблема, і не можна пов'язати з одним якимось. Пані Олено, насправді ми сьогодні зможемо розглянути декілька таких факторів, так, з приводу впливу на народжуваність взагалі. А отож, якщо молоді люди хочуть пожити для себе, можливо, отримати освіту, можливо, зробити для себе чи кар'єру, чи, можливо, пожити своїм життям власним, так, віддаючись тим своїм культурним, можливо, таким культурному баченню, так, то діти залишаються трошки на другий, на третій план, так, пізніше, так, можливо. А як ви думаєте, чи це взагалі вплине на розвиток суспільства? Можливо, потрібно проводити програми якісь? Та все впливає. Нічого не буває зайвого або якогось такого, що можна чим знехтувати. Того, що демографія – це дуже все складно. Все пов'язано з тим, скільки народиться дітей, скільки буде, в який період людей, які можуть працювати, які можуть утримувати пенсіонерів. Тому це питання треба роз'яснювати. І в першу чергу, так як вже сказала, що люди стають більш егоцентричними, розповідати їм про стан їхнього здоров'я. Тому що я пересуну ці пологи. Так, я можу народити і в 30, я можу народити і в 40. Зараз є сучасні технології, які можуть мені допомогти. Але чи буде в мене той рівень здоров'я, той, як казати, рівень міцності, щоб я не тільки народила дитину, а могла виховати, дати їй освіту, пустити її в великий світ. Це дуже все важливо. Так що треба бити на здоров'я. Так, пані Олено, а ось з якими показниками можна вже дати зрозуміти людині, що вона готова? Готова до народження дитини. Не лише фізіологічні, так? А, можливо, треба зважити її фінансові можливості, можливо, проблеми з житлом. Тобто це все, можливо, відстрочує час появи дитини у родині. Воно то відстрочує, але ми не можемо орієнтуватися на це. Тому що в нас будуть потреби. Людина – це таке створіння, що в нього є потреби, і вони нікуди не зникають. Сьогодні мені хочеться нову квартиру, завтра мені хочеться більшу квартиру, мені хочеться більш кращу там машину якусь, мені хочеться поїхати попрацювати декілька років за кордон. Тому треба завчасно людині продумати свої репродуктивні плани і поставити перед собою питання. Пріоритет. Я хочу стати батьком, так, в майбутньому або колись, але я хочу стати батьком або матір'ю. Скільки дітей я хочу мати, як я планую своє життя, в який це період мені зробити, я не можу вік відкладати. Якщо я хочу трьох дітей, то я не можу першого народити там в 40 або в 50. Я мушу цей процес спланувати так, як і всі свої процеси в житті. Я планую придбати житло, я для цього певні кроки роблю, я планую стати матір'ю, я повинна з підліткового віку слідкувати за своїм здоров'ям, відвідувати гінеколога. Тобто це і репродуктивну свою функцію, свою таку, тільки жінка може народити, чоловік не може народити. Тому кожна жінка має подумати, я тільки така унікальна, я можу народити, чому ж я маю це пропустити таке
таку подію в своєму житті. І якщо це буде вже запланована подія, вона війде у той графік робочий, який собі жінка вистроїла, що вона планує. А зараз дуже багато різних течій, які взагалі відсрочують появу та народження дитини навіть. Ми знаємо, що багато європейських країн зазначають, що саме такі течії є впливовими у суспільстві, і багато підлітків особливо звертають на них увагу. Чи є такі відголоски в Україні? Чи вам доводилося про них чути? Ой, мені доводилося чути, тому що в мене дитина підліток, і я спілкуюсь з підлітками. І тому-то я вам і навела цей приклад, що вони про себе вже думають. Я хочу реалізувати себе. Я хочу там те і все. Дитина, може, і мене ніколи і не буде, тієї дитини. Треба проводити роботу саме з підлітками, з дітьми, і їм роз'яснювати, ти дитина, ти виріс, тебе народили, ти пішов у світ, це ж гарно, що ти народився, це ж гарно, що ти є. Хіба ти не хочеш подарувати життя ще комусь? Плануй, розраховуй, але завжди чогось буде бракувати. Бережи своє здоров'я, готуйся до цього, і ти будеш щасливим батьком або матір'ю. Це і правда. Треба пропрацювати це з дітьми. Пані Олено, а з приводу здоров'я взагалі тих жінок, які стають на облік, чи можна сказати, що вони більш здорові, що є якийсь відсоток, от, ну, буцімто, зелена карта, отак назвемо її, так? Чи вона зараз у всіх, чи такі відхилення є, і чи можна зазначити, що зараз жінки, які стають на облік, стали не такими здоровими, як були колись, там, 20 років тому, наприклад? Ну, ми так не можемо сказати. Як із течією child-free, про яких ви зауважували, так зараз багато течій, які пропагують все-таки здоровий спосіб життя, веганство, фізичні навантаження, те, чого не було і при Союзі, і воно все розвивається, набирає обертів. Спортивні зали, секції, йога, пілатес, якісь здорові напої, їжа. Тому сказати, що катастрофічно жінки стали хворі всі, ні, так ми не можемо сказати. Є якийсь відсоток тих, хто не дбає про своє здоров'я, не ходить до сімейного лікаря, не проходить всі процедури необхідні щорічні. Є таке. Але не можна сказати, що це катастрофічно. Так, якщо ми звертаємося до теми передчасно народжених дітей, це більш політкоректно сказати так. Так, вони народилися до сроку. Є певні фактори, які можуть привести до цього. І одним з цих факторів, на жаль, є інфекція, яка передається статевим шляхом. Ми його можемо також профілактувати, цей фактор. І на це не вплине ниркова, якісь хвороби нирок або хвороби серця. Ці хвороби не впливають так суттєво саме на передчасні пологи. Фактором, який призводить до передчасних пологів, це 80% інфекції. Тому ми можемо з ним профілактичну роботу вести, можемо боротися з цим фактором. Але народжується, так? Ми можемо якусь надати статистику, скільки недоношених дітей народжується кожного року, чи стає їх більше-менше? От чому? Ми можемо так сказати, що за світовою статистикою кожна десята дитина народжується перед сроком. Тобто це раніше 38 тижнів, 36-35 тижнів – це також діти, які вважаються передчасно народженими. З них народжується до 4% з усієї маси дітей. Народжуються дітей, які глибоко недоношені, або мають екстремально низьку вагу тіла, це ще менша категорія. Наприклад, у нас на 20 тисяч пологів біля 250 дітей народжуються, які мають вагу менше, ніж 1,5 кілограма. Це діти з екстремально низькою вагою тіла. Тобто таку ми можемо провести статистику. Це не багато дітей, але вони є, і вони потребують значної уваги, значного до себе ставлення пильного більш, ніж інше. Це медичний персонал, так, займається цим, опікується дітьми. Чи як зараз? От, чи можуть вони бути окремо, чи ближче до батьків, до мами? Я маю вам сказати, що у нас Дніпропетровська область була завжди піонером у цій галузі. Перше відділення в Радянському Союзі, де виходжувалися на новонароджені діти, а з них 80% пацієнтів реанімації новонароджених було саме в Дніпропетровську відкрито. Це центр Руднєва, ви його знаєте всі. Воно було там відкрите, це була третя клінічна дитяча лікарня. І розвивалася звідтіль, і розповсюдилася. У нас три міцних навіть центри. Центр Руднєва, центр у Кривому Розі і наш перинатальний центр, який зараз об'єднується
створюється з обласною дитячою лікарнею, що теж піде на користь виходжування цих дітей, об'єднання спеціалістів, об'єднання всіх в одну команду, направлене на лікування саме передчасно народжених дітей. Угу. Тобто ми маємо базу сучасну і сучасні методи. І до вашого питання, треба також кожній мамі, кожному батьку поставити перед собою питання, що я зараз такі скрутні, наприклад, ситуації. У мене таке сталося. Я не можу сам зробити цю роботу, виходити сам своє дитя. І не може цього без мене зробити медичний персонал. Я маю в співпраці, в команді працювати наполегливо для того, щоб це зробити. У нас є методика виходжування, називається вона мати кенгуру. Коли навіть такі дітки, які важать 500-800 грамів, там, до полутора кілограмів, ну, ті більше, такі маленькі діточки, виходжуються. Якийсь час вони під'єднані до трубок, до своїх апаратів, але вони проводять з мамою. І вони, по-перше, набираються флори, яка в мами на шкірі. Вони чують це серцебиття, яке було, і вони чують внутрішньоутробно. Він лежить отак, дитиночка. Є спеціальні кріселка. Туди вмощують маму, вмощують цю дитинку. І вона знаходиться певний час з мамою. І це дає дуже гарні результати. Навіть те, що нам... ми стали застосовувати іграшки, які імітують звук крові, течі крові по пуповині, дає надзвичайний результат. Дитина хвилюється, в кювезі перевертається, тільки-но запускається ця іграшка, цей звук, начебто, що таке звук. Дитина вспокоїться, тому ми бачимо дуже гарний від цього ефект. Але бувають ситуації, коли, наприклад, за якими життєвими показаннями не можна зараз там відразу використати цей метод, тоді треба бути батькам уважними, дослухатися до персоналу. Завжди є доступ їм до відділення, обробити руки, привести себе до ладу, не йти розхристаними, все виконувати те, що вам каже медсестра, яка супроводжує цю дитину, цей лікар, і ви будете мати результат. За скільки тільки... часу? Тобто вона дитинка підростає, так, і вже коли можна розраховувати? Ні, може і маленьку дитинку, але вона має сталі життєві показники, тобто не бути на грані, як кажуть, життя і смерті. Вона має вже якісь... Так, вона важко переносить цей стан, але вона може викладатися, переміщатися у просторі. Пані Олено, годування таких дітей, справді, це дуже серйозна справа. Ось як це відбувається? Ну, ми з вами колись вже зустрічалися на тему годування. Ми прихильники застосування грудного молока. Мамочки такі сіджуються і годуються або за шприц, або за спеціальної пляшечки з ложкою така дитина, або зонд, але це материнське молоко, вона наче такі смактальні руки робить, а безперервно надходить це молоко. Є такий критерій, як мінімальне харчування, тобто не вся потреба, не може дитина все це свої потреби повністю покрити, але доступається до материнського молока, це несе також свою функцію. Це всі процеси, в яких мама і сім'я дуже щільно бере участь. Звичайно, вони всі разом Вони працюють в одній команді. Якщо ви приєднаєтесь до свят, які приходять у відділеннях, зараз наразі це вже буде дитяча лікарня, ви побачите, скільки щасливих батьків приходить зі своїми дітьми, і які пости вони пишуть лікарям у Фейсбуці, і в Кривому Розі, і в центрі Руднєва, як вони вдячні, і що вони описують. Вони не дають фотографії свої, там, як це проходило, як годувалась дитинка, як метод кенгуру застосовувався. Ну, без сліз на такі фото неможливо, це розчулися, ну, неможливо дивитися без сліз. Пані Олено, взагалі кажуть, що врятують усіх. Це така велика рідкість, коли щось не так іде, але переважно, от якщо дитина потрапила із проблемами, то виходжують. Ну, це все ж таки залежить від того, який був стан цієї дитини. І що таки стало причиною цих передчасних пологів. Насправді, кожен день, який все ж таки жінка була вагітною, не народила цю дитину передчасно, він на вагу золота. Такі методики є. І в нас також в Дніпропетровській області було, коли з трійні одна дитина народилася, а дві дитини ще доходжували більше місяця, мама була вагітна. І вона вже пізніше їх народила, то, звісно, зрідно.
зрілість цих дітей і їх різна, і вона буде різна, і боротися вони будуть по-різному. Але я хочу сказати батькам, звернутися до них, що довіряйте, будь ласка, своєму лікарю, довіряйте своїй медсестрі, будьте з ними в контакті. Тільки єдиною командою ви можете. Це тривалий процес, важкий, але ви тільки разом зможете виходити цю дитину і дати їй повноцінне життя. Тільки так може бути. Пані Олено, ми не поговорили про те, які ж показники вважаються нормою, коли дитина може народитися, от з якою вагою, так? Які менш норми і які більш? Ну, тут з нормою трішки складне питання, тому що для кожного віку гестаційного, тобто скільки тижнів, є своя таблиця відповідності, і лікар оцінює, чи відповідає ця дитина своєму віку, чи ні. Бувають такі випадки, коли дитина доношена, але вона маловагова і вона не відповідає тим критеріям нормальної ваги. Це теж є проблема. Взагалі, з 2007 року доєдналася Україна до всесвітньої цієї концепції виходжування дітей з вагою тіла 500 грамів і з гестаційного віку 22 тижні. Тобто це вже громадянин України. Якщо народилась така дитина, це ж не просто щось, не плід, ніяк. Це наш громадянин України, до якого будуть долучатися всі і надавати йому допомогу, допомагати йому вилікуватися, вирости, бути громадянином нашої країни. Так, звичайно, пані Олено. Насправді хочеться дізнатися потім, як же проходить консультація таких дітей. Чи окремо, чи просто у звичному режимі, так, як ми звикли до цього? У нас є концепція катамнестичних кабінетів спостереження. Це також була державна програма, вона у нас розповсюдилась. І зараз цих діточок, їх ніхто не випускає з полю зору. Їх направляють до катамнестичних кабінетів, де працює також команда. Там працює педіатр. Зазвичай це вже неонатологи, які працювали в пологовому, потім перейшли туди. Вони консультують цих дітей. Консультують цих дітей суміжні фахівці за потребою, неврологи, ортопеди, всі, хто окулісти, хто потрібен цій дитині. І вони надають саме ту допомогу, саме ту консультацію, яка потрібна кожній дитині. Тобто до неї не можна відноситись просто як... Так, вона може здорова, вона виписалась, але в неї є свої потреби, на які нам слід звернути увагу, щоб вона і в подальшому була здорова. Так, звичайно, пані Олено, дуже дякуємо за таку вичерпну інформацію. Стільки всього ми дізналися саме про цей процес, процес народження дітей. І дуже добре, що у саме нашій області виходжують таких маленьких дітей, що Україна долучилася до всесвітньої програми. І ми тепер маємо змогу не просто лікувати таких так дітей, доношувати, взагалі дивитися з усіх боків, аби вони розвивалися правильно і аби вони були здоровими. Я дуже дякую, що надали рекомендації нашим батькам, які повинні працювати у команді обов'язково. І так хочемо, щоб усі наші діточки були здоровими, а жінки дякую обов'язково вам, і чоловіки готувалися до народження дітей. Юлія, я дуже дякую вам. Запрошуйте нас ще і дізнайтеся ще більше інформації. Звичайно, так. І будемо чекати вас в гості. Отож, Олена Рибка була сьогодні в нашій студії, а ми з вами зустрінемось за декілька хвилин.